Нікіта, а що ти найперше зробиш, коли виздоровієш? Людям подякую за те, що мені допомагали. Можна сказати, навіть всій Україні, бо вся Україна вже мені допомагає. Останнім часом для нас благодійність там. Це відразу ми згадуємо Микиту Музичка. І зараз просто я розумію, що 8 березня можуть бути такі варіанти, що комусь потрібні якісь сувенірчики, там, набори на подарунок. І я собі думаю, що ми можемо робити? Ми вміємо робити печиво. Наше печиво імбирне, це імбирно-медове. Дуже смачне, до речі, за рецептом Ектора я цього разу роблю. Дуже класно, мені воно вдалося. Печиво, що я зараз готую, можна в нас придбати. Ціна набору буде 100 гривень. І всі вилучені кошти ми передаємо на лікування Микити Музичка. Дана акція – це два в одному. Перше – це ви смакуєте смачне імбирне печиво, і друге – робите корисну справу. Замовляти можна щодня. Ви просто кажіть, на коли вам потрібно, щоб я розуміла і могла розрахувати свої сили, щоб виконати всі ваші замовлення. Чекаю нарешті цієї зустрічі з ним, бо він казав в вашому іншому сюжеті, що я буду дякувати всім, хто нам допомагає. Я хочу, щоб він якнайшвидше нам подякував. Прийшов здоровий, класний хлопчик і міг просто мати своє дитинство.